що робить з тим, що в нього є Сергій Фоменко, народний артист України, фронтмен та лід-вокаліст гурту «Мандри», більш зараз відомий, теж дізнаємося. Привіт, друже, привіт. Як ти? Ну, нормально, плюс-мінус все по плану. По якому плану? Ну, по внутрішньому. Як проходить твій карантин? Ну, в принципі, проходить плюс-мінус творчо. От є багато справ творчих, нетворчих таких в комп'ютері. От домашні справи якісь є, плюс я все-таки маю можливість трошечки кататися навколо хати на велосипеді, то час від часу так на 30 хвилин виїжджаю. От, ну, стараюсь там, щоб не було ніде людей, то проїхався, подихав, повернувся, ну так от. Слухай, ну я бачив в тебе на сторінці Facebook світлини, там не тільки навколо хати, насправді, там маса світлин, де ти в місті десь, і ти що порушуєш? Ну, я про центрі. Чого ви шастаєте, Фома? Треба досить шастати, ми всім це кажемо кожного дня, і є одна людина, яка дуже переконливо це каже. Ну, я вірю, але насправді я живу в центрі, якраз біля, недалеко від Софіївської площі, мені зручно там гуляти. Більше того, навколо там мінімально людей, взагалі і відстані там більше як там 500 метрів, то нормально, не бачу ніяких проблем в тому. Тим більше, що я не шастаю, а просто хожу на регулярні прогулянки. От. Ну, в мене є все, що треба з собою, маски, якщо треба, то і антисептики, і рукавиці, якщо треба, то це все є. Тобто я не комунікую з людьми без цих засобів. А так, в принципі, я не думаю, що сидіти треба, що сидіти нон-стоп треба взагалі в хаті і навіть не дихати повітрям. Це, я думаю, ще більше ну, приводить людину в якусь депресію, напевно, в якийсь розлад, тому що ми все-таки маємо хоч якось рухатися. Ну, якщо є така можливість, якщо не треба, для цього кудись там. Ну, мені здається, що треба не далі балкону свого гуляти, якщо немає все ж таки можливості або власного будинку. Ну, якщо ти виходиш з хати і в тебе навколо велика відстань, чому ні? Це той самий балкон, тільки на цей. У нас немає такого, там де я живу, що все плотно. Тобто я можу виходити, я не зустрічаю ніяких людей, я маю маску. Та все це я маю. Тим більше, що я насправді, скільки це вже? Вже майже місяць, більше місяця йде це все. 35-й день сьогодні. 35-й день. То якось я не помітив, що, ну, що мені здається, я вже вивчаю цю ситуацію, що дуже важливо розуміти, що потрібно враховувати, потрібно мати засоби, потрібно мати маски, комунікуючи з людьми, так. Але прямо сидіти як в тюрмі не є добре. Навіть для тих, що сидять в тюрмі, є прогулянки, я би так сказав. Якісь додаткові там вміння, навички, хобі з'явились в тебе за цей час? Не знаю, навчився стояти на голові там? Ні, на голові я не стою. У мене достатньо справ, які треба робити, багато пісень недописаних, плюс я зараз активно даю інтерв'ю напередодні виходу нової музичної програми, де я і Іван Кочервінський є телеведучими. Це з 20 квітня по UA Суспільне буде йти програма музична, що там велика, і багато нових пісень, плюс я зараз розробляю стратегію, як залишити музичний бренд на плаву протягом року без концертів. От стріми мені не дуже подобаються, ну, концерти, лайв-концерти онлайн, мені цей жанр не дуже подобається, але мені подобається випускати контент. От контента багато, багато нових пісень є, і ми в комп'ютерах робимо кліпи, працюємо далі над новими піснями. Тому може ще почну знову малювати. От зараз хожу навколо мольберта та фарб, то може почну малювати, щось таке.
Слухай, ну ти сам говорив, заговорив за музику, я тебе за язик не тягнув, ні я, ні Максим, ні Альона. Давай щось зіграєш нам. Зіграти вам прямо? Так, прямо в прямому етері. Це точно близько у нас стоїть, легко, як то кажуть. Ну, почекайте. Чуємо ми вас прекрасно. Це мені треба взяти певну гітару, підтягнути комп'ютер ближче до хвилиночку. Для цього треба зробити кілька реальних речей. Хвилиночку, можемо спробувати. Так, але що ж заграти в такий час? Це цікаво. Ну, в тебе ж вийшла буквально в кінці березня, здається, кліп вийшов на пісню «Соловейко», так, якщо я не помиляюсь? Ну так, ну це ліпше дивитися сам кліп, до речі, дякую, що згадав, справді, але треба надіслати вам на ефір на телеканал «Київ», щоб ви подивилися цей кліп, бо там важливо і кліп дивитися. А пісню... Зараз я подумаю. Чутно мене? Так, так, чудово. Класно, це чутно, красно. Так. І видно навіть. Трошечки заграю. Така пісня для настрою. All come together, заграємо всі разом. All come together, і затанцюємо. All come together, хай трек діджей вмикає. All come together, ми затанцюємо. All come together, нехай усі почують. All come together, трубу і саксофон. All come together, бумбокси, барабани. All come together, гітару і трамбон. Воу-воу-воу. І так далі. Клас. Круто, слухай. Я, до речі, не чув її. Це теж щось нового, чи це навпаки? Нова пісня, да, вона там ще залишилося два куплета дописати. Взагалі там вже є чотири, але треба ще дописати. Тобто чекай, це прем'єра була зараз? Ну, прем'єра робочої версії, я би сказав так. Круто. Клас, це непогано. Я тільки хотіла сказати, Сергію, це краще, ніж ми з тобою коли співали «Червону руту», але тут взагалі ще ексклюзив, це взагалі просто вау. Ми просто намагаємося, да, в етері трошки зараз, і щоб позитиву було, бо не вистачає у нас, як то кажуть. Вже... Ні, я досить позитивно налаштований. Я, ну, попри всю серйозність ситуації, треба розуміти, що людство не переживає перший раз в своїй історії подібні речі. І нам треба просто слідкувати, вивчати цю всю ситуацію, слідкувати, як це відбувалося, очевидно. Але при тому життя не зупиняється на цьому, життя продовжується. Треба якось, ну, продовжувати і укріпляти здоров'я, очевидно. Як порадити це робити? Ну, все ж таки, я знову таки кажу, треба... Напевно, що це прекрасний час кинути всім, у кого є погані звички, кинути ці звички. Це дуже, ну, для багатьох людей, які мають деякі погані звички, це можливо, ну, складно, особливо коли нібито ти сидиш стаціонарно, що тобі ще робити. Але якраз в цей момент є можливість пересилити всі негативні ефекти від кидання поганих звичок. І за допомогою, не знаю, ліжка, там, поспав, потім раз прокинувся і вже думаєш, а мені вже цього не треба. Чудово. І тоді вже вмикати все-таки, ну, якісь та гімнастика, має бути якісь гантельки, якісь вправи, очевидно. Ну, і якщо є все ж таки можливість безпечно вийти для себе і для навколишніх навколо, то все ж таки там 30-хвилинні прогулянки на повітрі важні. Просто треба зберігати всі, ну, потрібні опції. Це, ну, якщо є така можливість недалеко, або є велосипед чи автомобіль, або й те інше, можна якось, от я іноді так і роблю. Я можу кудись виїхати на автомобілі, достати велосипед, трошки покататися там, де нікого нема, знову повернутися на базу. Наприклад, так. Але, ну,
У кожного свої варіанти, я думаю, треба це вивчати. Але головне мати всередині добрий настрій і молитися Богові, тому що Бог, який створив все навколо і нас з вами, він все ж таки потребує нашого такого, наших позитивних думок. І напередодні Великодня також це теж важливо. Останнє питання, Фома, ти кинув курити? Я в процесі зараз, і я впевнений, що у мене цього разу нарешті це вийде, тому що вже всі опції до цього складаються. Я якраз про це не дарма сказав, та, бо у мене був час, коли я любив, ну, любив, я цього ніколи не афішував, але я любив колись так випити гарного алкоголю. З нещодавних моментів я якось не цікаво мені це. Те саме в мене зараз вже йдуть до тютюну. Я вже якось, мені не цікаво стає. І оця ситуація, вона якраз дуже добре для цього сприяє. Ну, тоді наступного разу ми з тобою зустрінемось, розкажеш мені, як тобі це все вдається, якусь методику. Дякуємо тобі дуже, Фома. З нами був Сергій Фоменко, він же Фома, лідер гурту «Мандри», який дав доволі багато... Прорвемось. Який дав дуже, ну, мені здається, корисні поради.